Більша частина магістрантів – люди, які вже мають певний досвід роботи у медичній сфері. Вони вже практикуючі лікарі, які постійно підвищують свою медичну кваліфікацію та з цього року навчаються й менеджменту. Відкриту лекцію «Сертифікація та стандартизація в закладах охорони здоров'я» для магістрантів спеціальності 073 «Менеджмент ОНМЕДУ» на базі університетської клініки провели фахівці кафедри, директорка Центру реконструктивної та відновної медицини Світлана Бусел та медичний адвокат Вікторія Валах. На зараз відбувається вибір тем магістерських робіт і наукового дослідження. І в цьому процесі дуже добре видно, які проблеми, які питання турбують наших лікарів. У нас дуже багато хто обрав тематику з психологічного менеджменту, а саме професійне виборяння керівників закладів охорони здоров'я, тайм-менеджмент в закладах охорони здоров'я, стилі лідерства. Дуже багатий попит склався на тематику щодо саме розвитку приватного бізнесу, бо багато хто з лікарів, звичайно, ми про це знаємо, працює і в приватних медичних закладах, звичайно, планують розвивати свою особисту стратегію в приватному медичному бізнесі. Тому, я б сказала, що так, 30% з лікарів, які зараз навчаються, обрали саме тематику подальшого дослідження свого. І я розумію, що вони саме до цього і прийшли вчитися цієї спеціальності. Серед наших магістрантів є і наші колеги, які обрали тематику щодо поліпшення, покращення розвитку наших університетських клінік. Тому на зараз склалась така атмосфера взаємних відносин між викладачами кафедри, професійними менеджерами, а в нас керують нашими магістрантами 5 професорів, 2 доцента, тобто всі досвідчені керівники, менеджери, і вони мають поділитися своїм досвідом із магістрантами щодо функцій управління, а лікарі зі свого боку, звичайно, хочуть отримати певні знання, навички, компетентності щодо управління, виконання керівничих функцій, вирішення певних проблем, які постають саме в медичних закладах на сьогодні. Тож, будемо навчати один одного, і саме в цій синергії, в цій співпраці ми бачимо, звичайно, подальший розвиток. Самі магістранти кажуть, зробили досить виважений крок щодо навчання у магістратурі, адже кожен із них хоче активно будувати свою лікарську кар'єру. Я, будучи лікарем, практичним практикуючим лікарем, я інколи бачу певного роду моменти, де можна було би покращити діяльність і надання послуг для громадян України. І я розумію, що інколи це можна було б покращити більш кваліфікованим і досвідченим менеджментом. І я вважаю, що це величезне поле для дій, де ми могли би рухатись вперед і покращувати надання медичної допомоги для громадян України і в цілому для всіх. Зараз, коли настільки багато подій відбувається в Україні та, перш за все, в сфері охорони здоров'я, що менеджмент в сфері охорони здоров'я, він зараз потрібен більше всього, тому що треба це все об'єднати та управління персоналом, то також управління різними документаціями. Та це все потрібна людина, яка знається, що таке менеджмент, та також знається, що таке саме охорона здоров'я, тобто лікар та менеджмент. Я вважаю, що лікар повинен бути завжди сучасний, завжди розвиватися, удосконалюватися. І потрапивши на таку гарну кафедру з таким викладацьким складом, всі професіонали просто отримують задоволення від навчання. Майбутніх магістрів навчать розробляти ефективну стратегію розвитку підприємства, створювати та, що головніше, втілювати у життя бізнес-план діяльності власної компанії. Вони будуть з легкістю визначати конкурентну спроможність і вартість медичних послуг, залучати та раціонально використовувати ресурси для реалізації бізнес-проєктів медичного та фармацевтичного профілю, зможуть правильно планувати роботу своїх закладів та компаній,
аналізувати державну політику в галузі охорони здоров'я, навчаться ефективно управляти медичним та фармацевтичним персоналом.